Ma che belli brioche, ma chi l'ha fatto? Ma chi l'ha fatto? Lili Lili, ma andate a cagare! Lili Lili, 3.000 euro per Lili. Вчера сделала заготовочку для сегодняшнего очередного соленого торта. Лук-порей. Он был у меня свежий мороженый. Я его кинула на сковородку с небольшим количеством масла и просто выгнала из него излишнюю воду. То есть он не поджаренный, а просто как бы чуть-чуть. Сейчас я ему добавлю специи, перец, соль. Вариантов несколько. Можно просто яйца. Ну, для такого количества где-то с десяток яиц, соль, перец, жменья сыра на слоеное тесто, либо без него и в духовку. У меня будет вариант посложнее. Можно с рикоттой, но у меня есть стракина, тот сыр, который плавится хорошо. Можно даже с фьордилатте, моцарелла, которая идет для пиццы, тоже будет очень вкусно. В общем, то, что у вас даже если есть пластиночки сыра, вы его просто так вот размельчешите пару яиц, и это такая будет вкуснятина. Лук-порей, он сладкий, с него очень вкусно делать суп-пюре. Тоже его также протушить, добавить пару картошин, а потом сливками, и все это промиксировать, и потом сверху сухариками засыпали, и сидите. Но сейчас не зима. У нас вчера уже было 24 градуса в машине. Пооткрывала все окна, жара была неимоверная. Так что солю. У меня, кстати, слоеное тесто тоже закончилось. Сейчас еще, как только магазин откроется, побегу. Перчу, жменьку сыра, ну и смешиваю. Вот такая масса получилась. Кажется, никакая, да? Тут всего два яйца и пачечка стракина. Сверху мы посыпем нашим сыром. Ну, а пока я куплю тесто, займусь рыбкой. Заказала себе, ой, рассыпанная, как всегда. Ломается эта рыбка замороженная. Это треска. Замороженная треска. Сейчас мы ее разложим, пусть она размораживается. Купила. Пришел Аву, стоит, торгует. А вчера он случайно, ну, куда-то ехали со своей дамой и заехали ко мне на обед. А у меня как раз Лука, Симоне, Слава. И получается, что Аву впереди них, а они за ним стоят в очереди. И очередь из людей. Аву так посмотрел на них, взял, отошел в сторонку. Они взяли покушать, потом он подошел. Думает, пропущу-ка я этих работников. А то сейчас они и меня с голоду сожрут. А еда, она быстро кончается, знаете. А народ-то голодный приходит. Так. Как говорится, кто не успел, тот опоздал. Вываливаем наше содержимое. А сегодня смотрю на Аву, говорю, что-то с тебя тоже штаны слетают, говорю. Ты что, говорю, похудел? Он говорит, да не, говорит. А, я говорю, ладно, тогда тебе порция маленькая. Ему всегда маленькая. А я хлопцам по много насыпаю. Вчера я, конечно, над ним поиздевалась. Я говорю, что синези тоже кусать хотят. Ну, знаете, что понравилось? Он же начальник, да? А он стоял в общей очереди. Он не пришел, не сказал, дай мне покушать. Или зашел, сам взял. Не, он сам может взять.
когда никого нет, а когда стоит очередь, он тоже стоит в очереди, вот так вот. Правильный начальник. Так что кормим их с удовольствием. Тортик будет. Первый раз делаю с луком пореем. Это мне Алена. Ма, что ты луковый торт не делаешь? Я говорю, луковый мне не нравится. Он горчит. А вот с пореем, но он дорогой. Свежемороженый недорогой. Я говорю, ты его порежешь, что с него остается? Одна вода. Ну, так оно и есть. Так что сегодня запекаем. Уже мяско на завтра готовится. Такой тортик получился. Ну, пробовать, конечно, будет народ, поэтому запеченный, пропеченный. Поехали. Мишель каже, я уже не муж. Я тоже. Что остался один? Пшик. Не, я себе булочку оставила. Забыла хлопцам дать. Канистри. Ох, ёлки-палки. Выгребли все, даже пасту. Одну грязну воду оставлю. Пустые сковородки. А ти, мама, юморист. Каже, будеш іти з роботи, я ставлю машину відкриту, зацепиш. Коробки, каже, на посилки. Як це я 5 коробок там, чи 4 коробки і сумку зараз ухвачу. Я що тобі, Валера, чи що? Скоро вже на кухні ходить не буде, де. Ходить, ще проходить. Шкафчик не вигрузили. Так ще ж не все і взяли. Коротше, збирається помаленьку. Ну, всього показувати не можна. Та ну, сюрприз є сюрприз. Да. І так вже багато чого. Да, сильно вам багато ми лишнього показали. Ну, в смислі, тим, кому відправляємо. Так що таке? Результат того, хто замість предохранителей пхає копійки. От так от може бути. Дивіться, куди мене занесло. Ще чуть-чуть і я буду вище неба. Ну, на самій чуть ли не верхній точці дзенова. А там воно якісь сімейні розборки. Де це? Я їх чую, але через камеру не бачу. Літають щось, не можуть поділити карася якогось. Або зарплату не приніс додому, та й вона на нього кричить, як обично. Я б також, щоб не робота, заліз би десь аж туди на йолки, щоб зняти відосик. Це ми з сусідньої горки спускаємо. Це стаса є. Місце ліма стара. От я вічно пропускаю ці. Пейзажа, ну ладно. Єлі знайшов місце, щоб зняти так, щоб дерева не мішали. Ну, почти не мішали. Все одно погано видно, так? Ну, далі я вже не полізу. Я і так воно стою над обривом. А воно, кажеться, не високо.
Ну, трошки тут високо. Метрів 6-7, наверное. А потом дальше ще нижче. Ну і так аж до самого низу. Я стою на краю. Так, ладно. Треба вже їхати манджарити, напевно. Все, давай. Зніми останнє відео. Зараз все, пока. А, це ми приїхали за пчолами, напевно. Лука хоче диких пчол приручити. Вчора як воно вулик якийсь пересадив. Оце зараз буде в фургоні. Двіжуха. Його зловив. Мостик такий. Можна з нього пригати. Attraversavamo il ponte alla ferrovia che c'è al binario e un po' di spazio nella. Ci sei una resinza, io to хочу прыгнуть. Mi andiamo a camminare tutto su questo tipo. Я щось переживаю, що в мене, напевно, немає таких резинок, щоб мене видержали. Надо похудати трохи. Ще. Та хоча що там осталось 5 кілограм. Уже мінус скільки? Мінус 11. Новий тунель. Грязні стекла. Дивіться, в Італії теж є погані дороги. Леапі. Телефон з рук випригує. Quando ti mezzi così agili? Ah, Luca, prestibnetta. Le colate di cemento del ponte nuovo. Oh, tu da voi. Hai capito? In arrucciccio. Il monte è suo fine cima. Il rimessaggio qua. Le campe. Poi. Il rimessaggio può bastare qua tutta sua. Aspetta, cazzo. La zona che si chiama attraversa la costa, cioè le case qua sotto, queste case qua sotto, il capannone laggiù, è tutta roba sua. Sua madre costruiva, lui costruisce, poi c'era tutto lì. Поворотики. А телефон хорошо знімає, не так сильно труситься, як я все сиду. Знаєте, що я замітив? Якщо ананас одновременно з клубникою жувати, воно по вкусу абрикоси нагадує. Так що абрикоси — це, напевно, схрещені ці. Ананас з клубникою. Дієта. Лупанув пів відра котлети, дієта тепер. Все, взяв такого мерса, як хотів, з номерами БОР, сокращенно Борисенко. 28А – це адрес. Ні, А – то Олександрович, а 28 – це колись мені було. От хорошо робити з Сімони. Переработки кожен день. Ні, на самом деле, я шучу, в мене вже починається ця паніка. Вчора ми тут предохранитель 3 часа міняли. Один. Сьогодні вже треба одну штучку зняти. Верніше, я вже її зняв. Треба поставити другу. Ну, на це уйде як мінімум 2 дні. От він ніколи нікуди не спішить. Я так не можу. Як можна 15-мінутну роботу розтягнути на 2 дні? Хтось мені скаже чи ні? Гоша, я не в тебе питаю. Ти можеш взагалі нічого не казати.
Ти в цьому ділі, звісно, мастер. Оце б тобі Сімони в парі би робити. Ви б взагалі б, я не знаю, були б мільйонерами. У мене з Сімою війна пошла. Кажу, дай я помию весь мотор. Ні, він миє іменно тільки, щоб кёркер був менше, він би помив тільки ту гайку, яку йому треба відчутити. Ні, ну це вже бачу. Діло пошло. Ну ти ж все одно туди весь лізеш, будеш як чорт. Не наше змити тільки там, де треба відкрутити. А, я залив всю хімію, бачите, то воно стікає. Так, мусив же мити везде. Тут два часа роздивлявся. Сіма болда, що наша гайка не підходить до нього. І потім прийняв мудре рішення з'їздити в Москву. А Колян, коли я кажу, що пацани б стали мільйонерами, прислав цей аудіозапис, каже, або алкоголіками. Ну да, одне з двох. Щось би вони б точно зробили. Або розбагатіли, або спилися б тут разом. Гашан, це ти що, постригся чи що? Тебе не узнать. Де рогадів? Це ти... Диви, точно як ти лупоглазий, коли без цих антенн.